Тинка Миколая. І ще, хто скаже, це грудень? Така зелена травичка. Ніхто не скаже, це грудень. А це середина грудня. Ще трошки буде середина зими. До речі, помітили, з'явились свідки Єгови. Поки був коронавірус, їх не було. А у Львові те саме. І сніг на фоні джерела Фердинанд. Сьогодні ясний день. Дуже давно не було ясних днів. Було хмарно, туманно. Нарешті сьогодні знов трошки сонця. Погода зимова насправді. Це 0 градусів або плюс 1. Але сонячний день, воно завжди тепліше. Бівет, що працює.
І голуби теж сьогодні в кращому гуморі. Анонси концертів одним оком подивимося. Лісапетний батальйон 17 грудня. І Шумей 14-го. Це з того, що відносно нове, що ми афіш цих не бачили. Решта афіш нам вже знайомі. Плаща біля білету. Піднімемось кілька кроків нагору. Сонце вже сідає, бачите, зараз така пора, що ще 15-ї нема. Сонце вже йде до заходу. Весна.